іди сюди, так. Ну так, що боявся. Ну, голодненько. Крука, який живе на хуторі Григоріщо в Збаразькій громаді, звати Кай. Його 28 років тому приручила тернополянка Любов Іщук. Вона приїхала з міста на хутір до матері, йшла біля лісу і на руку з гілки їй скочив маленький птах, розповіла жінка. Вона забрала його з собою, доглядаючи за Круком, каже, багато з ним розмовляла. Завжди підходила і окей, Кайчик, Кай. І потім поїхала знову в Тернопіль, приїжджаю, а він каже, Кай. Кай і почав говорити. Ага, як почав говорити, я йому почала багато говорити. Окей, Люба, то він так і казав. Окей, Люба. Кай казав. Казав Юра, каман. Олег, каман, це мої сини. Люба, I love you. Казав. То в нього дуже гарно вийшло. Саме Юрій і зробив для Кая цей вольєр, розповіла жінка. Він виходив, ходив собі ще тоді, відлітав. Він навіть міг сісти на дерево, а потім прийти сюди. І знову в кліточку він такий дуже свій був. А на зиму забирали його до хати завжди. Але рухати його не можна, бо він так кусає страшенно. Якось Кай вийшов із вольєра і полетів. Його не було 2 дні. Жінка каже, дуже хвилювалася. І ходжу, і кличу, Кай, Кай, всюди ходжу, і нема ніде Кая. А рано виходжу з хати, а він стоїть на порозі, крильце отако розставив. Окей, Люба, каже. Тепер Кай гуляти виходити не хоче, каже жінка. Ходить у вольєрі чи вилітає на гілку під дахом і чекає, поки принесуть їжу. Кай любить зерно і фрукти, розповідає Люба, але може їсти й інші продукти. Він все любить. Він їсть і хліб, і сметану, і масло, і сир, і картоплю, і от все, що ми їмо буквально, і все він те саме їсть. За словами Любові Іщук, з усіх членів родини Крук імітує лише її тон голосу. На камеру Суспільному Кай не заговорив. Жінка каже, він говорить, коли почувається спокійно. Їхня родина має відеозаписи, де чути, як говорить Крук. Кай, окей, окей. Це відео переглянула кандидатка біологічних наук, доцентка кафедри ботаніки та зоології Тернопільського національного педуніверситету Любов Шевчик. Фрази мене вражають, це дві мови. Найбільше цікаво це те, що коли говорять про Крука, то говорять, що звукові сигнали їхні надзвичайно різноманітні. Ну, взагалі їх може бути 200, але в чому ситуація? Якщо вони живуть в різних країнах, то звуки, які вони будуть видавати, будуть різними. А тут дуже цікава ситуація, коли птах поїхав. Єднує мову українською і деякі слова англійської. Окрім комунікабельності, круки вирізняються з-поміж інших птахів ще низкою рис, каже Любов Шевчик. Можуть звикнути до людини, можуть звикнути до інших тварин. Вони характеризуються тим, що здатні до імітації голосу, звуків. І ще, що цікаво, вони не тільки імітують звуки, а вони і розуміють, і сприймають їх. Підтвердженням цього є те, що вони знають, де можна використати ці звуки. І, як правило, використання оцих звуків є в тему. Ірина Моргун, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.